дошкільний навчальний заклад номер 19 «Світлячок». Сьогодні ми будемо з вами вчитися розмовляти правильно нашою співочою українською мовою. Нарешті прийшла золотава осінь. Пропоную вам уявити себе художниками і намалювати в своїй уяві осінь. Ось як я це бачу. На деревах почали жовтіти і червоніти листочки. Вони поступово опадають на землю. Стало прохолодніше. Почастішали дощі. У лісі з'явилося багато грибочків. День став коротшим, а ніч – довшою. Почали відлітати в теплі краї птахи. Так, осінь – неймовірна пора року. І я пропоную вам вивчити вірш про осінь Іванки Блашкевич, який називається «Кленове листя». Послухайте його. Осінь, осінь, лист жовтіє. З неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте, опадає скляне листя. А щоб вам було легше вивчити вірш, пропоную скористатися картинками. Осінь, осінь, лист жовтіє. З неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте, опадає скляне листя. Якщо у вас немає картинок, не біда. Можна скористатися схемами, які дуже легко виготовити власноруч. Їх можна намалювати на дошці або ж на аркушах паперу. Осінь, осінь, лист жовтіє. З неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте, опадає скляне листя. Малята, справді так було набагато простіше запам'ятати слова вірша. Ну і яка ж осінь без дощику? А починається він завжди по-різному. І краплинки падають з неба в різному ритмі. Великі, маленькі, часто, рідко. Пропоную вам відтворити ритм дощу за допомогою наших долонів. Слухайте уважно. А тепер спробуйте ви. Сподіваюся, у вас вийшло. А зараз давайте намалюємо малюнок дощу за допомогою наших ніжок. Приготувалися? Слухайте. А зараз спробуйте відтворити ви. Вам сподобалося? Добре. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в цікаву гру «Впізнай овоч». Цю гру має грати два учасники. Правила досить прості. До одного з учасників гри прикладаємо картинку з отвором із зображенням овоча так, щоб він її не бачив. Гравець має задавати запитання до тих пір, допоки не відгадає, який саме овоч зображений на картинці. Інший учасник гри має давати чіткі відповіді – так або ж ні. Спробуємо? Я круглий? Ні. Я овальної форми? Так. Я росту в землі? Ні. Я росту на землі? Так. А у мене листячко гладеньке? Ні. Воно колюче? Так. Я червоний? Ні. Я зелений? Так. Я колючий? Так. Я солодкий? Ні. Я кислий? Ні. Я огірок? Так.
Вам сподобалася гра? Ви з легкістю можете пограти в неї вдома зі своїми батьками чи то друзями. Для цієї гри можна використовувати картинки з різними зображеннями. Наприклад, це можуть бути овочі, фрукти, казкові герої, дерева, квіти тощо. Малята, я сподіваюся, ви з легкістю впоралися із запропонованими іграми та вправами. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей.